15:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! До кінця квітня у слідчому ізоляторі залишиться військовополонений шепетівчанин Сергій Цибізов. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, вчора відбулись слідчі дії відносно Сергія Цибізова, котрий знов під протоколом заявив, він військовополонений та відмовився відповідати на запитання слідчого. Стан здоров'я 21-річного шепетівчанина Сергія Цибізова задовільний, повідомляє Микола Полозов. Нагадаю, українські військові катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики обстріляли торік 25 листопада біля Керченської протоки. Судно йшли з Одеси у Маріуполь. У полон потрапили 24 українські моряки, і їм закидають незаконний перетин кордону. Серед захоплених українців – 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Хлопець служить за контрактом у Військово-морських силах України. Він – матрос військового катеру «Нікополь». 1299 осіб захворіли на кір з початку року на Хмельниччині. Такі дані станом на 7 лютого наводить завідувач відділенням Організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Тетяна Федак. Для порівняння, за увесь минулий рік в області на кір захворіло 1324 особи. За словами Тетяни Федак, серед хворих – 699 дорослих та 600 дітей. З початку року в області був зафіксований один летальний випадок від ускладнення від кору в жителя Городоцького району. У січні найбільше випадків кору було зареєстровано у місті Хмельницькому – це 232 випадки, та Кам'янець-Подільському районі – 124, а найменше – у Нетішині і Вінковецькому районі – по 2. Летальних випадків від кору в 2018 році зафіксовано не було. На Хмельницькій атомній станції мають наміри розвивати альтернативну енергетику. Про це повідомив заступник директора з питань будівництва відокремленого підрозділу ХАЕС Олег Рахлінський. За його словами, на ХАЕС вирішили будувати сонячну електростанцію. Її планують розташувати на території колишнього господарського комплексу ХАЕС. У нас є майданчик, закинуті землі, колись було пасовище, зараз воно не експлуатується, ніхто там нічого випас не проводить. І приблизно 30 гектарів ми зараз відводимо землі, щоб побудувати там сонячну електростанцію. Потужністю приблизно до 15 мегаватт. Нову концертну програму «Вам мій пісенний рушничок» представить солістка академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії Марина Клишната. За її словами, програму складали з творів подільських авторів і не тільки. Концерт відбудеться 16 лютого о 17 годині. На концерті звучатимуть українські народні пісні, із них будуть жартівливі пісні, ліричні пісні, а також будуть авторські пісні, зокрема, таких відомих авторів подільських, як Микола Дорожка, буде звучати пісня, прем'єра пісні «Ой, тьохкає соловейку», а також будуть пісні на слова українських поетів Тараса Шевченка, Анатолія Лихожвая, Вадима Криченка. Три спортсменки з Хмельниччини посіли призові місця на чемпіонаті України з боксу серед школярок, юніорок, молоді та жінок. Відбулись ці національні змагання в Харкові. Про це повідомив тренер дитячої юнацько-спортивної школи «Буревісник» Богдан Сенчук. За його словами, дівчата готувались до змагань ретельно. Загалом участь у чемпіонаті України з боксу взяли 274 учасниці з різних областей України. Кострицька Ауріка провела три бою, всі виграла за явною перевагою, зайняла перше місце. Воєвудка Ліза провела чотири бою і в фіналі програла, зайняла друге місце, це юніорка. І Іванова Тетяна також провела три бою, зайняла третє місце. До змагань такого рівня всі готуються, тому загалом учасниць було 274 учасниці з всіх областей України, і всі дівчата були на належному рівні підготовки. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!